Новини в ефірі ЮЄТВ. Я Анна Ниченко. Добрий день. Те, що відбувається на Сході, справжнє нашестя чужинців. І лише єдність – головна духовна зброя перемоги. Так президент Петро Порошенко сказав на заходах до Дня хрещення Київської Руси України. Глава держави закликав українські церкви дати чітку оцінку подіям на Донбасі. Наголосив, це не збройний конфлікт або збройне протистояння. Москва розв'язала війну проти Києва. Також Порошенко попросив помолитися за усіх воїнів, які захищають нашу державу. За словами президента, Константинопольський патріарх єдиний, хто може допомогти православним України об'єднатися. Наголосив, Українська Православна Церква гостро потребує автокефалії. Соціологічні опитування показують, що дедалі більша кількість православних громадян України хочуть мати, як це заведено в усьому православному світі і більшості православних країн, єдину помісну автокефальну церкву. Церкву євхаристійно і молитовно поєднано, але адміністративно незалежно від інших церковних юрисдикцій. Це історичний тренд, який не може оминути і Україну. До Дня хрещення Руси України на Володимирській гірці відправили молебень. Молилися за мир в Україні та єдність церкви. Святійший патріарх Київський і усієї Руси Філарет наголосив, без єдиної Української Православної Церкви не буде і такої держави, як Україна. За його словами, лише міцні духовні основи гарантуватимуть цілісність країни. Також у Володимирському соборі сьогодні відправили святкову божественну літургію. Після служби віряни підуть хресною ходою. Першосвятитель, яким традиційно вважають князя Володимира, 988 року успішно запровадив християнство як державну релігію. Але до цієї важливої у нашій історії події шлях був тернистим і довгим. Дата, яку прийнято вважати хрещенням Руси, це 988 рік. Щоправда, за візантійськими хроніками, першим хрещення прийняв князь Аскольд ще в 60-х роках 9-го століття. У 955 році Константинопольський патріарх долучив до церкви княгиню Ольгу. Утім, саме Володимир Великий, онук княгині, зробив візантійське християнство державною релігією слов'ян. Він мав таку дуже розвинену відчуття необхідності тих чи інших заходів правління. Він був, скажімо так, в змозі керувати такими складними механізмами, як Варязьке військо. Він одразу відчув те, що Київ йому рідніший, ніж варяги, тому що коли варяги прийшли брати данину з Києва, він їх відправив. Володимир в історію увійшов як князь-воїн і мудрий правитель. Він розширив державні кордони, здійснив адміністративну та військову реформи. Русь стала могутньою централізованою державою. За часів Володимира вважається, що вперше було уніфіковано систему адміністративного поділу, уніфіковано систему податків, а також якраз за Володимира ми маємо перше карбування монети на Русі, яка найбільш за все відома тим, що на ній було розміщено родовий знак Рюріковичів, тризуб, який на теперішній момент є елементом герба України. Прийняття християнства поглибило культурно-просвітницькі процеси, уплинуло на розвиток духовності всього давньоруського суспільства. Русь наблизилася до європейської культури. Змін, звичайно, еволюційно державницьких відбулося багато, але залишилося безмінним віра і навколо віри розвиток самої людини і відчуття себе європейцем, де б ти не був. Історики кажуть, православна віра допомогла зберегти мову та культуру українців, навіть коли її намагалися заборонити всілякими законами. Для нас прийняття, скажімо так, християнства Володимиром, запровадження християнства як єдиної державної релігії, для нас важливо на даний момент тим, що це фактично було укріплення створення централізованої держави, це було створення єдиної системи відносин всередині держави, це було обрання єдиного державного орієнтиру і це була спроба консолідації суспільства. Дослідники кажуть, сьогодні віра під прицілом організаторів гібридної війни проти України. Розколоти країну на підставі релігійних протиріч – одна з цілей агресора. І це ще один виклик для української держави та її народу. Ірина Тищенко, Ігор Коркодим, UATV.
До подій в зоні АТО 44 рази бойовики обстріляли минулої доби позиції українських військових на Сході. Найбільше на Донецькому та Маріупольському напрямках. В Авдіївці використали міномети калібру 120 мм, гранатомети, великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю. Неподалік Зайцевого та Новоселівки по укріпленнях оборонців стріляли з гранатометів, у Новгородському – із БМП, а в Луганському – із великокаліберних кулеметів і снайперських гвинтівок. На Маріупольському напрямку – Старогнатівці, Водяному та Мар'їнці – також цілили із важкої зброї. На Луганщині ворог 18 разів як прицільно, так і хаотично обстрілював українських армійців з 82-мм мінометів під Новозванівкою, Новоолександрівкою, Богославським, Кримським та селищем Велика Кошарна. Також гранатомети супротивник використав у Попасній та Лопаскіному. День жалоби оголосили у Кропивницькому. Там прощаються із загиблим у зоні проведення АТО солдатом. Сергій Кулесник – гранатометник. Останній його бій був під Волновахою на Донеччині. Помер герой від вогнепального поранення в голову. У місті сьогодні приспущені державні прапори і скасовані розважальні заходи. Українські військові сапери у зоні АТО знешкодили чергову партію вибухонебезпечних предметів. При перевірці дороги знайшли снаряди фугасу. Для знищення вибухівки використали робот для пошуку боєприпасів із системою дистанційного керування. Загалом під час проведення АТО вітчизняні сапери ліквідували 120 тисяч вибухонебезпечних боєприпасів. Особливо важке озброєння знешкоджують із безпечної відстані. Під час проведення антитерористичної операції на території Луганських та Донецьких областей і підрозділами, інженерними підрозділами Збройних сил України було знешкоджено та знищено більше 120 тисяч вибухонебезпечних боєприпасів. Перевірено більше 60 кілометрів доріг. Виконати мінські домовленості до кінця року закликав сторони конфлікту на Донбасі спецпредставник ОБСЄ у тристоронній контактній групі Мартін Сайдік. За його словами, результатів угоди очікують уже восени. Нині ж досягли певного прогресу щодо відновлення інфраструктури. Зокрема, системи управління залізницями та лінії електропередач, а також щодо виплат заробітної плати. Сайдік зазначив, для прискорення процесу подальші переговори відбудуться на рівні міністерств України та Росії. Про перетин лінії зіткнення цивільними та відкриття додаткових пунктів пропуску говорили у підгрупі із гуманітарних питань. Її координатор Тоні Фріш закликав до тісної співпраці із Міжнародним Червоним Хрестом. А політична підгрупа продовжила обговорення щодо проведення місцевих виборів. Учасники робочої підгрупи з політичних питань продовжили обговорення модальності проведення місцевих виборів у так званих ДНР і ЛНР. Особливу увагу приділили ролі ЗМІ у виборчій кампанії, а також питанням фінансування передвиборчих кампаній. Ситуацію на Донбасі обговорили телефоном президент США Барак Обама та канцлер ФРН Ангела Меркель. Про це повідомила прес-служба Білого Дому. Політики підтвердили важливість негайного припинення тривалого насильства на Донбасі. Як ідеться у заяві, укотре наголосили, домовленості Мінська мають реалізувати якнайшвидше. Нагадаю, із канцлером Німеччини президент Петро Порошенко телефоном обговорив перспективу узгодження дорожньої карти імплементації Мінських угод. Державний департамент США засудив заяви Кремля про посилення присутності на кордонах із Україною, а також в окупованому Криму. За словами речника дипломатичного відомства Джона Кірбі, такі дії не відповідають зобов'язанням, які взяла на себе Москва у розв'язанні конфлікту. Кірбі наголосив, Сполучені Штати не змінюватимуть думки щодо півострова. Крим завжди буде частиною України. Нагадаю, міністр оборони РФ Сергій Шойгу заявив про розгортання Росії у Південному окрузі 13 дивізій і понад 20 полків протягом останніх 3 років. Крім того, він зазначив про розгортання так званого самодостатнього угруповання військ на території півострова. І у цьому випуску крапка. Готуємо наступний. А поки бажаю вам гарного дня. І нагадую, ми завжди поруч.